déjà payable. Et vous avez... Ça m'a fait un grand plaisir. Et vous avez fermé la porte tant que l'interprète était... Tab drouge, mais drouge. Il y a qu'à m'avis, on est mange, quoi. Et après, il y a une gomme de pas français. Avec Monsieur Gouria aussi. Ah, Monsieur Gouria. Où est-ce qu'il est? Ok, viens là. Venez, venez. Voilà. On a l'impression que tu vas, que tu sors de chez non, super bien. Alors, vous allez vous mettre au milieu. Ok. On va voir les drapeaux. C'est bon? Allez, c'est parti. Nous allons petit déjeuner. Messieurs, messieurs, ici, s'il vous plaît. Je nous souhaite beaucoup de succès. Oui, on a besoin de beaucoup de souhaits. On a besoin de beaucoup de souhaits. Après, c'est la volonté. Après, c'est la volonté. Après, c'est la volonté. Vous allez progresser. Я хотів тут підкреслити, дійсно, нам треба відкрити для себе нове обличчя України, яке, про яке не менше говорить медіа, і яке не знає громадська думка. Насправді, Україна є сусідом з величезним економічним потенціалом. По-перше, всі знають, що Україна є однією з найбільших сільськогосподарських країн, другий в світі експортер зернових, перший в світі експортер олії соняшниковій. Але Україна номер два по експорту сталі. Третій в світі країна, яка кваліфікована по нових технологіях інформаційних і комерційних, як експортер послуг. І це також ринок 44 мільйони населення, які сьогодні працює в умовах угоди всеосяжної і охоплюючої зони вільної торгівлі, яка вступає в повному обсязі в силу з 1 січня наступного року. Все це величезний потенціал модернізації звичайної інфраструктури, енергетичних транспорту. Це буде додатковий плюс і для підприємств, і для України. Вступ в набуття чинності угоди про зону вільної торгівлі, повної всеохоплюючої, буде дуже важливим новим викликом. Це, звичайно, інтенсифікуються ще більше економічні зв'язки і більш прогресивно Україна буде інтегруватися. Це не означає, що Україна розірве стосунки з своїми іншими партнерами. Навпаки, Україна все більше і більше буде грати роль перехрестя і зв'язуючої ланки між Європейським Союзом і Сходом Європи. І я дійсно закликаю сьогодні французькі компанії використати цей новий шанс і війти в Україну в цей важливий кардинальний поворотний момент між Україною та Європою. Il reste que la France accuse encore un retard sur le marché ukrainien, deuxième fournisseur européen de l'Ukraine. Nous avons donc une très importante marge de progression. Au-delà des chiffres, je voudrais aussi parler de nos économies que représente l'Ukraine dans bien des secteurs, malgré la guerre et malgré la récente Ukraine. Dans le secteur agricole, Soufflet possède par exemple la plus grande malterie d'Europe dans l'ouest du pays, et envisage d'investir dans la réhabilitation d'une infrastructure portuaire qui permettra de multiplier. Dans le secteur des nouvelles technologies, Blablacar, l'une des startups françaises, compte déjà près de 4 millions d'utilisateurs
et un taux de croissance à deux chiffres. Nous sommes vraisemblablement à un tournant autant politique qu'économique pour l'Ukraine et son soutien à l'Ukraine. Vous le savez, les institutions financières internationales financent de nombreux qui se battent dans la difficulté, qui fait face à ces difficultés et qui a aujourd'hui la volonté de... Шановні колеги, представники бізнесу. Хочу вас запевнити у тому, що наш пріоритет – це ваш успіх. І ми будемо все робити для того, щоб ви в Україні були успішні. Щоб кожен євро, кожен долар, кожна гривня, яка інвестується в Україну, вона була захищена. Щоб ви відчували, що йде не тільки процес реформ, а є їх результати. І сьогодні я ще раз хотів би підкреслити, що ми розпочали судову реформу, і вона вже триває з 30 вересня. Ми сформували все антикорупційне законодавство і створили величезні, серйозні вимоги. Напевно, жодна країна Європи не має таких жорстких вимог по відношенню до чиновників щодо антикорупційного законодавства, яке має Україна. Ми рухаємося вперед, і попереду тільки результати реформ, які ви будете відчувати. Тому я хочу ще раз закликати нас спільно бути успішними. Інвестуйте в Україну, отримуйте прибутки, реінвестуйте їх і будьте успішні. А ми будемо всіляко цьому сприяти. Дуже дякую і бажаю гарної роботи цьому економічному форуму. Дякую. Sur le potentiel de l'Ukraine. J'invite maintenant Andriy Gouria, secrétaire général de l'OCDE, à prendre la parole sur le thème du climat des affaires en Ukraine. Робота, робочі місця, конкурентний продукт – це пріоритет уряду. Тому форум сьогодні на дуже високому рівні, з дуже великим представництвом, з дуже великою цікавістю, тому що спочатку було там більше 150 учасників, сьогодні вже, там, напевно, біля 250. Тобто охочих взяти участь з французької сторони більше і більше, і це дуже оптимістично. В Україні починається успішне економічне зростання, і ми закликали французький бізнес. І, до речі, міністр економіки і фінансів Франції теж закликав французький бізнес інвестувати в Україну. Інвестувати в які саме галузі, які ви вважаєте перспективними? Сільське господарство, енергетика, літакобудування, машинобудування, легка промисловість, деревообробна галузь, фармацевтична галузь, інформаційні технології. У нас широченний спектр галузей, куди ми можемо інвестувати і де ці інвестиції будуть успішними. Завдання уряду наступне, щоб кожен, хто проінвестував, був успішним. Це буде означати, що економіка зростає, люди мають роботу, мають нормальну заробітну плату. З цим завданням впоралися, і зараз наше завдання – відродити міцне, стале економічне зростання. Зараз немає, я буду давати оцінку реальним результатам роботи. Ви знаєте, що є план дій уряду. Ми подивимося кожне завдання про те, що з людьми, які не роблять справу, просто розмовляють про справу, я працювати не буду.